Група компаній «Закарпат-Євротранс» 10 серпня 2018 року відзначає 20 років з моменту свого заснування. Весь цей час компанія розвивається у своєму основному напрямку, а це реалізація автомобілів та їхнє сервісне обслуговування. Почавши з невеличкого автосалону у центральній частині міста, вже в 2007 році компанія відкрила комплекс автоцентрів «Автоград». Кожний виробник ставив умову, а де ви будете продавати. І отак родилася ідея створення Автограду, тобто автомобільного містечка. Тут було закладено у 2006 році зразу в один час чотири фундаменти під Volkswagen, під Шкоду, під Renault, під Ford. Рівно за рік це було побудовано і почалося із таким інтервалом у 2 місяці відкриття. Першому автомобільному містечку було відкриття концептуального центру Volkswagen. За всіма вимогами, які були висунуті на той час виробником. Наразі автосалон – це великий сучасний шоурум, який відповідає усім стандартам. Тут продемонструють усі автоновинки, проконсультують та нададуть допомогу. Група компаній «Закарпат-Євротранс» є лідером за кількістю нових авто, реалізованих в області. Унікальність нашої компанії є те, що в одному місці сконцентрована така кількість брендів. І найголовніше, що ніхто ще наш рекорд не побив, унікальністю є те, що ми в своєму регіоні єдина група компаній, яка має найбільшу частку. Тобто я з гордістю скажу, кожний другий автомобіль, який реалізується в Закарпатті новий, це є реалізація нашої групи. Підприємства, що входять до групи компаній «Закарпат-Євротранс», надають послуги з продажу легкових та комерційних автомобілів. У кожному з салонів чимали їхній вибір. Пропонують і оригінальні, а головне – якісні запасні частини. Також на території «Автограду» є сервісні центри, станції технічного обслуговування, де висококваліфіковані спеціалісти, що пройшли спеціальне навчання, здійснюють технічне обслуговування та гарантійний ремонт автомобіля. Проводять контрольно-діагностичні роботи, встановлення додаткового обладнання та аксесуарів за індивідуальним замовленням. У сервісі клієнт задоволений, це важче. Клієнт, який прийшов купити автомобіль, він приходить радий, він купляє новий автомобіль. А от коли приходить людина на сервіс, то вона вже приходить зразу налаштована з проблемою. І дуже важливо нам для того, щоб люди нам довіряли, приходили в середньому місяць на сервіс. До нас приїжджає десь біля 3,5 тисяч людей. Це так плюс-мінус середньому. Буває, що менше, буває більше. На кожен придбаний автомобіль поширюється відповідний термін і умови щодо гарантії та обслуговування. У компанії кажуть, головне для них, щоб клієнт був задоволений. Для цього усі працівники прикладають максимум зусиль і віддаються своїй роботі наповну. Не є секретом, що кожен відвідувач, який відвідав наш салон, чи купив, чи продав автомобіль, чи з якийсь період отримує телефонний дзвінок, де ми питаємо, що було, як, щоб би порекомендував нам, як ми можемо себе покращити свою роботу. На добре відомому Закарпатцям Автограді, або як його ще називають, автомобільному містечку функціонують офіційні дилерські підприємства провідних автомобільних брендів – Шкода, Volkswagen, Renault, Hyundai, Ford, Fiat. Є тут і центр кузовного ремонту, унікальне обладнання якого дозволяє виконувати роботи будь-якої складності. Крім того, по вулиці автомобілістів знаходиться ще один сучасний автоцентр, що входить до групи компанії «Закарпат-Євротранс». Він офіційно представляє японські марки Mazda та Nissan. В цих салонах також виставлені сучасні автомобілі від цих виробників. А також є сервісним партнером французьких брендів Peugeot та Citroën. До слова, Закарпатською областю географія бренду не обмежується. Ми, крім трошки збільшити свою географію, ми представляємо Закарпат-Євротранс і в Чернівцях. В Чернівцях у нас Renault і Ford. І теж з гордістю скажу, що Чернівці так само були один рік кращою компанією Renault в Україні. Ford був 3 рази, якщо я пам'ятаю. Очільник компанії каже, найбільшим досягненням вважає те, що «Закарпат-Євротранс» зміг зібрати в одне ціле велику кількість кваліфікованих спеціалістів, стати одним із кращих на автомобільному ринку і отримати чимало задоволених клієнтів, які вже стали постійними. І переконують, на цьому вони зупинятися не будуть.